Їхали на місяць, а затримались на 4. У Польщі, окрім тренувань, дорослі спортсмени стали вихователями для зовсім юних каратистів. Та усі складнощі долали із легкістю, бо запорізький клуб – це справжня родина. Команда нас прийняла дуже добре, як своїх спортсменів і на тренуванні, і в житті просто звичайному. Вони нас запрошували на інші види спорту, щоб там відволіктися трошки та просто гуляли, в парк ходили. Ну, дуже добре прийняли. Тренер також робив все, щоб нам було комфортно. Олександра – одна з тих спортсменок, яка привезла до Запоріжжя золото. На змаганнях у Каїрі розуміла, що немає іншого шляху, тільки золотий. Найбільше мені був важкий, це був фінал, тому що я програвала там 5-0. Та за 6 секунд мені вдалося набрати 6 балів та виграти. Коли я в першу ногу попала, це 3 бали. Першу ногу попала, я навіть не помітила, як це зробила. І коли я бачу, що залишила 4 секунди, я розумію, що я не можу програти. І я чую, як тренер каже, ще одну ногу. Я падаю, але встаю, попадаю, і це неймовірні відчуття. Завдяки золотій медалі Олександра потрапила у топ-32 рейтингу найсильніших спортсменів світу. Зайшла таким чином в історію українського карате, тому що тільки найкращі і найсильніші брали такі медалі на серії А. Це Станіслав Груна, наш олімпійський призер. Аніта Серьогіна, Тірлюга Анжеліка, вона також серебро на Олімпіаді. Там ще кілька спортсменів. Бронза на міжнародному турнірі у Хорватії та довгоочікуване золото з чемпіонату Європи U21 у кишені Еліни Селімєнєвої. Тричі на змаганнях Старого світу. До цього їй вдавалось взяти тільки бронзу. Я провела 5 поєдинків, я була дуже настроєна на перемогу, на перше місце. І для мене не було важко проходити ці прохідні поєдинки. Ну, я не можу сказати, що це був важкий бій в фіналі. Але я вважаю, це був один із найяскравіших, які я проходила. Виходить, в фіналі я спочатку проігрувала, а потім там за хвилину відігралась. І я, коли відігрувала бали, з метою на те, щоб стояти на п'єдесталі та щоб лунав гімн України. Золото Еліни дозволило збірній Україні стати третьою у загальнокомандному заліку. Для Запорізької області це вперше, і це єдина людина у збірні, яка в категорії U21 взяла медаль. Більше не один спортсмен з України не взяв медаль у дорослій категорії. На високі результати вплинуло і те, що поруч зі спортсменками знаходився їхній наставник. Я туди їхав і в Каїр, і на чемпіонат Європи з іншими думками, тому що тут війна, і коли ти потрапляєш перший раз за кордон, а ти чоловік, ти якби маєш бути на місці у своїй країні, то ти не до кінця розумієш, що відбувається. На самих змаганнях, коли вони там радуються, там хвилюються, змагаються, воно все таке якесь виглядає як сон, тому що воно не має значення з тим, що якби відбувається у тебе вдома. До речі, у Хорватії, де Еліна стала третьою, відзначився ще один спортсмен. У категорії U14 на третій щабель піднявся Ярослав Кінаш. Далі на каратистів чекає перший етап відбору на чемпіонат світу. Національні змагання, що відбудеться наприкінці серпня у Львові. Кіра Овес, Артем Герасимов, ТВ5.